Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 тисяч маленьких пацієнтів, і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щільова лампа – це як фонендоскоп для терапевта, педіатра. Тобто це те обладнання, яким ми користуємося ежедневно, многократно. Соответственно, на цьому місці раніше стояла достаточно старая, изношенная, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство и качество оптики, ну, оно несравнимо. Соответственно, чем лучше оборудование, тем больше мы можем увидеть, тем более качественно мы можем провести диагностику патологии органа зрения, ну и, соответственно, оказать помощь на более высоком уровне. Потому что чем выше качество диагностики, тем выше наше качество оказания помощи. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення собрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.